Створення індустріального парку у Луцьку, проєкт військового цвинтаря для героїв та заробітні плати педагогам. Сьогодні у Луцькій міській раді на виконавчому комітеті обговорили план економічно-соціального розвитку Луцької громади. Попри важкий рік та воєнний стан в країні, у Луцькій громаді все ж вдалося виконати бюджет, зберегти робочі місця та належно виплачувати заробітну плату працівникам комунальних закладів. Сьогодні виконавчий комітет заслухав звіт про виконання фінансових планів на 2023 рік. На жаль, через незабезпеченість освітньою субвенцією минулого року значну суму коштів з бюджету громади довелось перенаправити в освітню галузь. Минулому році в квітні з нас зняли 60 мільйонів освітньої субвенції. Це склало 15% від того, що нам було передбачено. І для того, щоб повністю виплатити заробітну плату педагогам по школах, ми додали майже 50 мільйонів, це 47 мільйонів з бюджету, які дозволили оплатити повністю заробітну плату, яка казала, в кінці року була виплачена винагорода педагогічним працівникам. Через війну в країні і цьогоріч з бюджету Луцької громади доведеться закласти кошти для педагогів. Ми своїх освітян не кинемо, зазначив луцький міський голова. Залучати бізнес для розвитку громади – один з пріоритетів на рік. І майже 50 підприємців з інших міст за минулий рік обрали Луцьку громаду для продовження своєї діяльності. Ще раз підтвердилась гостра необхідність створення в нашій територіальній громаді індустріальних парків, які були б готові приймати бізнес швидко. Для цього була налагоджена інфраструктура через те, що бізнес шукає в першу чергу саме такі території. Близькість до кордону дає нам зручність в цьому випадку. Ми дуже в зручному логістичному становищі, тому я думаю, що наступні роки це буде одним з напрямів роботи, які ми повинні вести дуже ефективно разом з вами. Міський голова відзначив роботу комунальних закладів. Зокрема, Луцьке підприємство електротранспорту, якому вдалося налагодити фінансові проблеми та оновити автопарк. У нас немає заборгованості по виплаті заробітної плати. Нещодавно ми здійснили підвищення заробітної плати для водіїв тролейбусів. В минулому році ми завершили проєкт з придбання 29 нових тролейбусів, які сьогодні щодня перебувають на лінії. Окрім того, підприємство значно фінансово оздоровилося. На жаль, новини про загиблих героїв приходять до нашої громади чи не щодня. На міському кладовищі, де відбувається поховання захисників, на почесній алеї слави місця не вистачає. Під час засідання виконавчого комітету обговорили питання створення кладовища для поховань військових. Лігараджа, площа ділянки 1 і 2 гектара. Якщо ви зможете орієнтуєтесь в території, там була така заросша частина, така відокремлена від діючого кладовища, вона довго не могли погодити з власником земельної ділянки викуп. Зараз цей викуп на кінець відбувся, і фактично зараз це вже є в власності комунального підприємства нашого. Ми вчора якраз виїжджали і всі ці деталі переглядали. Орієнтовно до 15 травня планують завершити конкурс на кращий проект почесного військового цвинтаря для героїв. Виконавчий комітет також затвердив додаткові пільги для дітей загиблих на війні військовослужбовців. Безкоштовний проїзд в автотранспорті. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.